Ольга Левчак працювала в Оноківській сільській раді головою адмінкомісії протягом 3 років. Каже, на добровільних засадах. І коли хотіла отримати земельну ділянку, виникли проблеми. 13 лютого 2017 року, значить, мені було виділено земельну ділянку Оноківською сільрадою. Значить, от вона оця є земельна ділянка. По генплану, тоді на той даний період, у 2017 році, вона числилася для індивідуального садівництва. Я розробила проєкт, визвала геодезичну фірму, де в наявності є ця земельна ділянка 0,747 соток. Значить, я написала заяву в Оноківську сільраду, прошу погодити мені межі земельної ділянки, так як є підписи 2 сусідів, на цю земельну ділянку. На що мені було відмовлено Яночком Павло Павловичем, головою земельної комісії. І так жінка звернулася до суду, аби оскаржити цю відмову. Було рішення суду, значить, зобов'язати Оноківську сільраду розглянути повторну заяву мою від 27 грудня 2017 року про погодження меж земельної ділянки. Значить, пройшовши 4 суди, значить, аж до Верховного, Оноківська сільрада мені не погодила межі земельної ділянки. Значить, навіть є виконавче провадження, де є 22 тисячі гривень винесено штрафу. Вона обурена, каже, є усі підстави для того, аби відмову скасували, однак у сільській раді не поспішають цього робити. Натомість, як пізніше виявилося, ця земля уже належить іншій особі, каже пані Ольга. 6 квітня 2018 року Яночко виніс на сесію депутатам, що прошу скасувати моє рішення, так як ця земельна ділянка накладається на 2 суміжні, але є підписи 2 сусідів, що вони не проти. І 6 квітня депутати не в курсі всієї справи проголосували анулювати моє рішення. І того ж дня, 6 квітня, Яночко Павло Павлович видає цю земельну ділянку 8 соток Мігалю Івану Івановичу. Яночко Павло Павлович прийшов і каже, ви розумієте, цю земельну ділянку треба виділити атошнику. На сесії сільської ради пані Ольгу запевнили, у ситуації розберуться, однак жодних гарантій не дали. Будемо розбиратися згідно чинного законодавства. Будемо розбиратися, ваше звернення розглянемо. Телефоном нам вдалося зв'язатися із головою земельної комісії Оноківської сільської ради. За його словами, землю він не відбирав, а цю ділянку надали атовцю. Я нічого не відбираю, нікому не віддаю нічого. Вирішує сесія. У нас 14 депутатів і голова сільський, і секретар. Тобто, що вона говорить, напевно, степені її образованості дуже великі. Атошнику ми надали, тому що ми надаємо 400 атошників ми надали на нашій території ділянки. І атошнику ми надаємо першочергово. Цей атошник, поважна людина, займає посаду, був ото 4 роки почти всіх. Да? Оскільки я пам'ятаю, що мені розказували його колеги, і має орден за бойові заслуги, чи як він називається точно, вручений від президента. Тобто, звісно, що так. А вона хотіла нас обманути, дала другу екіпіровку, скористалася тим, що вона голова адмінкомісії, що їй довіряли, і потім то вийшло наяву. Її рішення скасувала сесія. Наскільки я пам'ятаю, це було приблизно так. Поки це питання не закрите. Як обіцяли у сільській раді, проблему розглянуть і намагатимуться її вирішити.